Привіт, друзі. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання в шапці. Профілю політолог Микола Давидюк розповів, як президента Росії Володимира Путіна можуть затримати навіть у разі, якщо він приїде до Угорщини, яка поки що відмовляється виконувати ордер на його арешт. Пише Західнет. Зараз взагалі порушили питання визнання Україною Римського статуту. Ми бачимо, що деякі з країн сусіди Росії теж по периметру її кордонів почали визнавати. Раптом Путін хоче вийти погуляти зі свого двору, щоб одразу його схопити і передати якраз відповідним органам. Дивіться, Угорщині поки далеко до справи, але якщо він буде на території Угорщини, не виключає, що угорські спецслужби його там можуть викрасти та доставити до сусідньої Австрії, яка сказала, що охоче заарештує Путіна, тільки він з'явиться на їхній території чи до Німеччини, яка теж дуже довго була не впевненим союзником Путіна. А потім чесно та справедливо сказала: заарештуємо та віддамо під правосуддя. Ось цей. Є демократичні країни, заявив Микола Девидюк. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там. А ми продовжуємо. Експерт також додав, що Угорщина не зовсім демократична країна. Це напівдемократія, це напівфабрикат Європейського союзу, який чекає на прихід Путіна, точно так, як деякі групи населення в деяких окремо взятих країнах теж чекали на прихід окупантів. Орбан це типовий путініст. Знову ж таки, я не виключаю, що його політика по відношенню до України може змінитися. Коли він зрозуміє, що він втратив путінського союзника. Він намагатиметься подовжитися як просто пес, який нашкодив, а потім хоче у свого. Господаря все ж таки отримати милість. Додав політолог. На зараз на заході є консенсус, що трибунал має бути створений, але досі немає розуміння, як це станеться. Погляди Києва та західних колег тут дещо різняться. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук, посилання в описі.